До опалювального сезону лічені тижні, а на Закарпатті ще є підприємства, які не підготувалися до цього особливого періоду і не уклали необхідні угоди. Акціонерне товариство «Закарпатгаз», яке займається доставкою газу в регіоні, знімає з себе відповідальність за бездіяльність керівників. Це стосується кількох гуртожитків Мукачівського аграрного та Мукачівського кооперативного торговельно-економічного коледжів та кількох шкіл Іршави. Хотілося б довести мешканцям області, що системи газопостачання, які знаходяться в сфері управління «Закарпатгазу», готові до початку опалювального сезону. А от деякі споживачі, вони ще не готові до того, щоб прийняти цей природний газ, щоб його облікувати, і навіть його ще не закупили обсяги, не заключили договори на поставку природного газу для виробництва теплової енергії. І тому, якщо, не дай Боже, трапиться ситуація, коли у когось з бюджетної організації або в теплопостачального підприємства буде відсутній природний газ, то хочу офіційно заявити, що це не буде абсолютно, буде не вина «Закарпатгазу».